Це Дубай. Одне з найзаможніших міст світу. Тут у кожного по крутій автівці. А це село Бурти, Київська область. Тут лише одна модна тачка. А це її щасливий власник. Сільський мажор Русанко Юрій Вікторович до ваших послуг. Все село завидує Юрій. Вау! У мене є DVD, MP3, звук обалденний. Короче, як наші включаю, багажник реально відкривається сам на ходу. Маючи ексклюзивну автівку, Юрко і роботу знайшов ексклюзивну. Таксує районом. Оце мені підходить водитель. Деньги, деньги, денюшка. Важкого нічого немає. Сіла жопа на сідушку, та й катаю її. Але бути водієм все життя Юрко не збирається. Мріє, щоб возили його. Я коли родився, мені сказали: Юра, ти рожден для того, щоб командувати всім народом. Претендую стати на місце голови села в селі Бурта. Голова сільради – це хорошо. 150 тисяч виділяють кожен місяць. 50 на розходи, 100 в карман. Якщо не влізе в карман, я буду в машину пхати. Якщо в машину – це і в погляд. Так що в мене місце для бабла хватає. Аби швидше дістатися казни, Босенко активно вербує електорат. Уважаємо жителі Бурту, виходьте з хати, голосуйте за мене! Босенко Юрій Вікторович, кандидат на голову сільської ради. Зразковий сім'янин, батько, господар. Босенко Юрій Вікторович, мажор Бурті. Зробимо вам ідеальну красоту у вашому селі і в голові. Хто не голосуватиме села, всіх виселю. Виїжджай, ти не чоловік. Їдь в друге сусіднє село і живи там. От хто ні за що не проголосує за Юру. Що? Так це його власна дружина Альона. Він дома не відповідає ні за що. А це за село? То це ж все капець село, його не буде. Лож. Провокація на мене. 8 років тому потенційний політик і Альоні обіцяв золоті гори. Юра сказав мені, що Альона, я тебе люблю, давай поженимося, будемо довго і щасливо жити разом. Та замість світлого майбутнього Юра влаштував дружині сірі трудові будні. Все хазяйство звалилось на мою шию. 4 свиней. 40 каченят, 25 курчат, 5 курок. Нас двір з городом гектар. Все, що є дома, роблю я. А Юра практично взагалі нічого не робить. Ну, тобто не практично, а взагалі нічого не робить. Зачем мені стремитися к тому, щоб щось робити? Моє місто в сільській раді. Боже, в мене вже сили немає. А Юрі взагалі по барабану на них. Не мажорне це діло, до поросят ходить. Є же жінка. Для чого жінка? Пусть робить. І він собі оце так пристроївся, що йому удобненько. І все, Юра собі тихесенько живе. Вставай, іди, поможи їй хоч що-небудь. Робота не волк, в ліс не убіжить. Звісно, я б теж так би хотіла. Піти просто лягти і спати. А в мене є такі дні. Я так напахаюся, я вже в обід ніг не чувствую. Але я до вечора все одно роблю. Чого вона не є? Може тому, що майбутній голова села навіть воду не провів власну хату. У нас немає води в дворі. І що? А те, що день у день мамі доводиться тягати воду від сусідів. Постирати, покупатися, для хазяйства. На день буває до 15 літр води. Після того, як донесеш, у мене наскільки болить в животі, спина болить, руки, от іменно отут. Юра, іди хоч води принеси, ну мені ж теж самі важко. Все, що робиться вдома, воно мені не касається. Єдине, що Юра спромігся зробити за все подружнє життя,
Це двійко дітей. Алінка. Год і 3 місяці. Починає ходити. Переважно там, де не треба. Стоп. Треба і переднє око мати, і заднє. Бо це ж за Аліною треба слідкувати. Боже, де Аліна? Аліна! Юра, ти Аліну бачиш? Ти можеш упасти, ти розумієш? Прошу, Юру, погляди її, поки я піду пополю. Юра. На Алюна, я піду покурю, коротше. Ну, візьми її на двір, хай походить там. А хто за неба дивиться? Вона не хоче в хаті. Юра, візьми Аліну. І в мене виходу немає, бо нема куди біжджити Аліну. Я беру її з собою на велосипедику. Завжди. Це ми отак йдемо з нею. Прийшли. І оце так ми з Аліною полимо. У нас є ще хлопчик Богдан, 6 років. Я Богдан Мажор. Все, що любить малий мажор, гарно вдягатись і як татко ганяти селом. От тільки сам тато ніколи з ним не катається. Богданові дуже не хватає тата. Каже, мамо, а я татовий гет не нода. Мені больно, тому що, виходить, дітки наші спільні, а виховую їх тільки я. Є жінка, на якій висять діти. Вона ж їх родила. Ну, то хай їх і нянч. У мене взагалі нікого немає, щоб мене підтримав. Тож хата на тата підтримає Альону. Адже вона заслужила ліпшого чоловіка. Я хочу дуже побачити хорошого тата для дітей, хорошого чоловіка для себе і хорошого хазяїна, який буде також допомагати. Пусть думає, що в неї це вийде. Як казав Саня Біле, я такий, який я є. І точка. Правила проекту незмінні. Герої боротимуться за 30 тисяч гривень. Я реально умираю. Мама цілий тиждень відпочиватиме. А татко житиме за графіком дружини. Та виконуватиме обов'язкові завдання. Якщо татусь бодай з чимось не впорається, все, вішайся, Юра. Порятує червона кнопка. От тільки кожне натискання коштуватиме таткові 5 тисяч гривень. Коротше, вофлі. І, звісно ж, ніхто не відміняв штрафне завдання, яке отримає кожен, хто не подужає графік дружини. Я устав. Лише виконавши штрафне завдання, татко зможе отримати обов'язкові. Це мене взагалі вбило в хлоп'я. Сонце лише виглядає за горизонту, а мама вже... У шиї в бурянах, як наймічка. Зато Юра... Юра лежить, перед телевізором балдіє. Супермажор. Та, схоже, сьогодні у буртянського мажора з'явився конкурент. Вау! Такої тачки в селі ще ніхто не бачив. Навіть Юра. Альона! Я не могла вірити, що це стоїть передо мною Григорій Трошетник, ведучий проекту «Холостяк». Просто зараз розпочнеться історія, фіналу якої не знаю навіть я. Ви просто повинні це побачити. Я дуже-дуже люблю цю програму. А ведучий – це все взагалі мені подобається. Дуже радий вас бачити. Я також.
Приємно познайомитись. Це вам. Спасибі. Боже. Як ваші сорти? Дуже-дуже добре. Все хорошо. От він є ідеалом того чоловіка, в якому б я хотіла побачити свого Юру. Прийшов Тарас. Подвір, ні стукаючи, ні гукаючи. Фроєра хєвший. Альона! Хто це такий вообще? Я Григорій. Мене звати Григорій. Що ти робиш на моєму городі? Ще я приїхав забрати твою дружину. Він мені говорить. Вона заслуговує на більше. Я хотів сказати йому, на більше працювати. Вона й так тут паше, як сліпа коняка. Що на що ще більше? А город хто тебе дополювати? Знаю одну людину таку. Я в шокі просто. Як би татко не обурювався, а мамі вже час відпочивати. Альона, ти що її мені зробиш? Ні. Я з тобою про що це не буду. Буде вона плакати за мною от такими сльозами. Богданчик, пока! Махай їй пока, диви, вона вже покотилася. Дасть відос, ми без тебе справимося. Я думаю, в тебе буде неймовірний відпочинок. Ти відпочинеш, а потім з новими силами будете будувати нову сторінку вашого життя. Так, я теж на це дуже сподіваюсь і дуже в це вірю. І ми зараз віддихнемо теж. Да, Богданчик? Кумєт, привіт! Удівай труси і їдь до мене. Бери кума. Не забудь рупора взяти. Юра розважатиметься, як всі українські мажори. Я вирішив організувати реальні гонки. Але в селі автівка є лише в Юри. Зате трактори ледь не в кожному дворі. Трактор – це реальна вежа, на якій можна поганяти. Це буде повний отрив від реальної життя. От тільки в плани Юрка діти ніяк не вписуються. Мені ж реально треба було про гонки думати, а не про дітей. А кому їх упорювати, якщо не мамі? Прикинь, який сьогодні день. Який? Ответственний у мене. Аліночка, до баби. Ні, мовчи це, я блужна, що ти глядів мені тобі дітей. Послухай. Я ж тебе так ніколи не просив, як зараз. Прошу тебе. Чесне партизанське слово. Оце все. Це її обов'язаність. Моя обов'язаність – подарити їй внука і внучка, а її обов'язаність – дивитися за внуками. Та в Оксани Миколаївни є ще професійні обов'язки перед селом. Я працюю листонушою в селі Бурток. Ну, а пенсії? Пенсії дуже багато. Мамочка, давай мені пенсію, газету я розвезу, а ти з дитиною до самого вечора. Давай. Тільки ти цілий день глядиш. Ну, ладно вже. Все, порука. Договір склали. Писали, юристом завірили. Давай, Аліно, вези. Я такий бистрий хлопчик, що я все вспів. І газети розвести, і гонки устроїть. У бабусі за пазухою діти точно не голодуватимуть. Ой, тумничка, все. А от чи матимуть за що їсти пенсіонери, яким Юрко має розвести пенсію? Є Толя, рота підйом. Га, нога, пенсію привіз діду. То заходжу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да. Кум, а ти де взагалі? Та що де? Газети ношу, щоб мати з дитини погуляла. Нікого нема, ми приїхали. Все, я вже лечу самолітом. 5 хвилин я вже там. Давай, давай, давай. До свидання, дід Толя. Хана, кум уже жде, я тут ще досі пенсію вожуся. Тільки время теряю своє. Дорого ценне. Юрко, як перспективний політик, одразу вирішив. Пенсіонери можуть почекати. А братвані... Спочатку ми оторвемося, а потім поработаємо. Якщо це, звісно, у нас вийде. Поработати. Плани які на сьогодні взагалі? Рупор є? Обіщення по-любому. Мустанг є? Все, зараз грузимося. І по селу з рупором всіх бажаючих запросити на аеродром.
Уважаемые жители Буртов, сьогодні на аеродромі проводяться тракторні збори. Уважаємі жителі Буртов, сьогодні на аеродромі проводяться тракторні гонки. Юрко активно рекламував перегони і геть забув, що запрошувати треба не всіх. Організатор гонок Басенко Юрій Вікторович, мажор Буртов. Джарик, азу! Маму! Мати ззаді з дитиною, стійте, паразіти! Гуляйся з дитиною, не нервничай, все буде добре! Я себе покурою з свиней! Стартуй конем, говорю, бистро! Давай! Погоня в гарячій крові! Мама Юрі не потрібна! Йому потрібна справжня краля, без якої не стаються жодні вуличні перегони. Ну, так як на всіх гонках, должен же хтось бути на старті, правильно? Ну, ще я вирішив поставити туди кому? Юлю. З прапором, на каблуках, ще ноги пошире розставить. Кума, слухай, шорти покороче. І лівчика так, знаєш, на старті манять, Маш. Мужики сразу на таке ведуться. Поняло, все? Пока. Все, пацани, по коня. І це буде реально... Вау! Поки Юра лише обіцяє вразити село, хата на тата вже вражає Альону. Я приїхала в Львів. Дуже-дуже красиво тут. За своє життя я ніде не відпочивала. Тут, в одному з наймальовничіших міст України, Альона спробує все, про що мріяла роками. І очманіє від нових незабутніх вражень. Клас! Просто-просто шокована. Альона, просто-просто зараз хата на тата шокує тебе фешенебельними апартаментами. Я перший раз в житті переступила поріг готелю. Це просто дуже красиво. Я прийшла всередину, я побачила вообще красоту. Це не можна передати словом. В цьому номері зупинялися світські левиці, світські дами. Себе відчуваю, наче принцеса. Я стояла і просто просила Бога, щоб зараз десь притомніть. Боже! Боже, яке ліжко! Я була просто тронута до сліз. Зараз від щастя плакатимуть і всі бурти. Сільський мажор Юра устроює гонки, ніфіга себе. На грандіозне тракторне шоу з'їжджається весь район. Там реально така движуха. Здравствуйте, уважаема публика! Хотим вам поблагодарить за то, что вы приехали посмотреть наши ралики на тракторах. Приз – ящик пива. Любит тракторист, любит после работы там пивка холодно попить. Вот так! Юра впевнений, що пиво забере саме він. Немає які конкуренти, подивись. Все бомба.
Як дом на старті, як самоліт. І понеслася. Так, бомба! Люди всі вау! Ізвиняйте, пацани, ви просто стой! Я реально був перший. Пацани, ну що? Де пиво моє? Стривай радіти! Чутки про перегони дійшли аж до сусіднього району. І тут така махіна. На таких колюсах. Мужики приїхали в кілограм по 120 такі, ну. Серйозно. Це Микола. Більше за свій трактор він любить лише пиво. Де тут гонки устроюють? Я устроюю. Поганяємо? Поганяємо. Ні вопрос. Тепер, аби виграти головний приз, Юрі доведеться ще й у битві важковаговиків позмагатися. Пацани, новий транспортний засіб. Не важно, який транспорт. Важно, хто в цьому транспорті сидить. Я, ваш лідер, голова сільської ради. Я тобі покажу, що майстер-клас. Реально так порушать, як собака тряпочку. На старті і пішов. Він там, я дивлюся в зеркало, пиллю глотає мою. І вертаюся назад. Я думаю, то не трахто заїде, а самоліт іде на взльот якийсь. Я взагалі офігею. Ну, заєць, погоди! Конкретно, повна жопа. Я виграв? Виграли, я все. Не спорю. Де мій ящик пива? Ящик пива був. Все, пішли. Подай з дорогою душою ящик пива. Ні, ну виграв, питань нема. Тренуйся! Все, до побачення. Так нечесно. До побачення! Пива нет. Все, я розстроївся. Я говорю, давайте всі до мене, а це лить сльози мої. Що ми програли ящик пива? Іде в кубу вагона заливати. Ну що, давайте. За тебе. За тебе. За сьогоднішній праздник. За перегони. Вечеринка в розгарі, сидім, бухаємо. Мать з дитиною. Я кажу, добрий вечір. Добрий вечір. Устрою п'янку в дворі. Шашлики, куриво, гульки. Добрий вечір. А що це за п'янка? Жінки дома нема тої п'янки. Ти на мене сьогодні скинув дітей на цілий день. Ману. Я через тебе не розвезла газети. Я ж розвіз за тебе. Що ти розвіз? Через тебе я, мене люди лають, га? Мам. Що, мамо? Одна поїхала, то тепер ти прийшла. Іди додому. Ой, Боже мій, Боже мій. Та ні, щоб сказати, Юра, синок, поздравляю, ти стартував з таким здоровим трактором, то зразу. Ти нічого сьогодні не зробив, тільки одну горілку жереш. Я ще нічого не пив, тільки за стакан держу. Ти думаєш, що, що? Яка Юна впихала, тому вже хто? Що холостяк такий? Давай. Ось, дивися, поштою прийшов подарок. Письмо. Хата на тат. Розпорядок на цілий день. Узавтра проживи за графіком мами.
тільки вліво, тільки вправо, так голова відлетить зразу, мгновенно. Понял. На. Хай попробує труд жінки. Чи справиться він з усім, чи ні? От я хочу, щоб він реально отак день просто взяв і пропахав, як я. Застелити ліжко та тягнути сина у дитячий садок. Не тягнути, а одягнути. А. Ось бомба, чи той. Синники з родзинками. Юрєк, біда в районі. А що таке родзинки? Ізюм. Ізюм. Виполоти бурі. Гарбузи та кабачки. Гарбузи. Де вони знаходяться? Карту тобі намалювати? Що за час? Юрєк, вологе прибирання у хаті, протерти пил та в меблях. Це мене взагалі вбило. Хлоп'я. Ого! Оце ти попав. Діло в тому, що тому графіку я не бачив врем'я. Обідній сон. Ми це в поділка чи що? Так тобі буде капець. Да, Юрі, капець. Отак йому й надо. Самого ранку Оксана Миколаївна вже на колесах. Везе пенсію, яку вчора так і не розвіз її син Пустодзвін. Але виконувати графік замість Юри мама не збирається. Бери, виключуйся сон. Схоже, крутитися Юрко не поспішає. Тато! Тато, включи прийом! Пора вставати. Давай, ти проспав. Мене розбудила дитина, говорить, тато, вставай, треба в садик іти. Я піднімаюсь, оп, і понеслось. Почистити зуби, вмитись. Богдан, швидко. Бігом, ми вже спізнюємося на 15 минут, Богдан. Ні, давай бігом, Богдан, у нас нема времени. Я вмив, зуби почистив. Все як полагається. Ой, красавчик, татко, ой. Орел, родину будеш спасати. Юного орла ще вдягнути треба. Богдан. Яку ти хочеш одежу? Брюки, туфлі та шорти. Татко вирішив, класичним брюкам більше пасує стара футболка. Брутянський стиль це такий. Взагалі ви ж мажор брутянський. Я так ходив у школу і так дитину одіваю. Юрко поспішив у садочок, геть забувши про вімкнену праску. Юра, у нас сьогодні свято. Не виходить, не кажіть мені про свято. Як це не виходить? Робота не початий край. І от син випускник. Ну як не прийти до сина на свято, коли немає мами? Ми ж вже закінчуємо дошкільний заклад, йдемо до школи. У мене вдома завдання до 11 часов ночі. Курі, хазяйство, діти. Без мене ніяк. Ну, звісно, що ні, ніяк. Під натиском виховательки Юрко здався. На скільки годин? На 15:30. Добре. Богданчику пощастило. Він їстиме в садочку. А отже снідатиме Аліна. А нічого ж немає. В холодильнику Миша дохла вісить. Прилітаємо на базар. Там понесло мене. Є приправа для плову. Все галопом, короче. Бистренько, бистренько, бистренько. Давайте бігом, бо я спішу, у мене все по времені. Давайте, давайте, бігом, бігом, здачу, я спішу. Даю. Подивіться на мене, я так ще ніколи не потів, як сьогодні. Опа-по. Дитині футболку гладив. Гладив. А ти утюга, баран, виключив. Я взагалі умер. Тихо-тихо-тихо, розійдіться! Думаю, зараз приїду, буде не хата на тату, а хата в чотирьох стінах без криші.
Лечу додому, як птиця. Тільки п'ятки стукають по плитах. Муха так швидко не летить, як Юра. Розійдіться! Думаю, зараз приїду. Буде не хата на тату, а хата в чотирьох стінах без криші. Хорошо, коли все хорошо кончається. Тільки-но Юрко ліквідував одну загрозу, як до нього прямує інша. Моть. Я не поняла. А що це ти мотаєшся? Летів як ошпарений. Утюга забувся виключити. Треба думати головою. Це капець. Мені щоб сказати, давай, синок, я тобі поможу, або давай там щось, а то... Треба було менше жерти. Боже, Боже. Треба все контролювати. Дитину треба перш погодувати, Юра, не забудься! Після маминого наганяю Юра заворушився як дзига. Так, виконую завдання, буду ліпити сирники. А рецепт знаєш? Тяп-ляп, аби по-бистрому. Воно як чортне мені сюди в руку. Зараза, а стріляє. Я думав, все, пропече мені дірку нос, ось буду так дивитися через руку. Як сирники не відстрілювались, Юра таки їх підсмажив. Реально, папа, реально, зробив реальні сирники. А де родзинки? Дивлюся, є сир, є родзинки. Значить, що їх треба соєдінити. І пальцем туди внутрі. І ще й насипав родзинок зверху. Вийшла бомба. Йоу, я йду на мастер-шеф. А? Не дозволю. Але іншого кухаря в Алінки немає. Ам-ам. Довелося з'їсти татків шедевр. Ну що, звірі, жрати хочете? Поки майбутній слуга народу обслуговує худобу, на маму чекає найбільша авантюра в її житті. Дивлюсь, передо мною стоїть. Артур Пірожко. Сильний, сміливий, такий рішучий. Добрий ранок, Олена. Добрий ранок. У нас сьогодні з тобою важлива подія. Сьогодні ми з тобою робимо крок у небо. Ну да. Зразу здогадалася, що я буду пригати з парашуту. Правильно. Це моя мрія, я дуже хочу цього. Я вже була настроєна, якби вже швидше. Так, все, я вже готова. Без всяких оцих церемоній. Коли летіла, інструктор мені сказав: не переживай, я знаю своє діло, не впадемо і не вб'ємось. Це було просто не передати словами. Хух! Клас! Ура! Ох, хорошо. Альона оговтується після вражаючого польоту. Боже! А Юра літає, наче навіжений. Я реально умираю. Юра, а свині вже від голоду вмирають. Come on! Я так пошу, що в мене аж мусок протерся. Шкарпетку порвав, та ще й від графіка відстав. На цілих 2 години. Юра, вже час в хліву вичищати, а ти ще з донечкою не погуляв.
Я мысль придумал взять дитину с собой. Диви, там беток. А ну, опа, кена стать. Ну що, родненькі є? Стройтеся. Тут роботи реально на 2 минути. Дивлюся, а дочка в нових туфлях по тому гумні. Аліночка, іди туди, йди, бо тут фукака. Все, Аліна, пішли. За Лінкою під боком татко на силу вичистив у свиней. Чи стане Юркові терпіння ще й бур'ян з донечкою повиривати? Прийшов на город, бур'ян 1.50 м, а мене 1.40 м. Там реально я як Миша у кукурузі. Давай рвати. Дитина ця ме-ме-ме-ме-ме-ме-ме. Виход був один. І буду однією рукою держати, однією рукою. Мучитись весь графік за Ліною на руках татко не збирається. Треба ложити, бо діло пахне керосином. Тільки вклав дитину, дивлюсь на графік. Постирать бельё. Постирать – это ещё півбіди. Его надо было снять с постели. Білизну-то сняв, а в чому пратиме? Майбутній голова села досі воду в хату не провів. Тож, як і дружина, тягатиме від сусідів. Беру відра і тарабаню по воду. Туди-сюди, туди-сюди. Заряджаємо. Він не любить. Юра, вмикай ручний режим. Швидше буде. Я останній раз стирав у 2002 году, ну скетіки. Воно таке щось длинне, що це таке взагалі. Шуршу, стираю. Дзвонить телефон. А? Юра, а в дитини в садик свято? На время без 15:04. А в садик треба було йти в 15:45. Ще забіжу вже. Я швидко останню одежу вішаю. І галопом, як лошок. Богдася і В'ячеславка заспівають пісеньку «Ти мене любиш». Треба перекиморить. А ти мене любиш. Ага. Ти со мной будешь. Ага. А ты меня любишь. Ага. Ты со мной будешь. Ага. Ми дуже раді, що ви прийшли до нас на свято. Вам сподобалося? Так. Праздник бомба. Заходжу в подвір'я. Ця одежа. А дружина не раз казала тобі про цю шворку. Юра, іди зроби мені шворку, мені нема куди одяг вішати. Подиви, вона порвана, Юра. Реально порвало мене в хлам. Мій труд, який я стирав, воно все на марність. Богданчик, це тато стирав. Ти представляєш? Я все, потух, короче.
Взявся за голову так і думаю, все, вешайся, Юра. Наче пороблено, реально. Потім думаю, Юра, ти реальний чувак. Крутий пацан на всі борти. Не позорся. Підняв соплі, запнув її гніздрю і почав працювати. Опять. Зробив спочатку шворку, нормально закріпив її гвоздями. А щоб туди трактора можна було вішати, пересірав, повісив. І щоб наздогнати графік, татко взявся готувати обід і вечерю одним махом. Пішов готувати плов і суп з фрикадельками. Юрко не перестає вражати своїм інтелектом. Спершу вмикає газ, а вже потім шукає запальничку. І туди я знав, що в ногах. Пройшовши крізь вогонь, Юрко кинувся крутити фарш на фрикадельки. Я достаю м'ясорубку. В м'ясорубці нема ножа. І знову в хід іде славнозвісний татків інтелект. Просто запхав туди кусок м'яса і почав так давити. Зліпив, ліж би купи держалося. Але на цьому Юра не зупинився. І продовжив псувати продукти на плов. Зараз морковку кришемо, рису туди. І весь плов. Плов, звісно, бомба получився. Сідай. Богданчик, давай їж. Даже дитина їла, вечеряла. Дитина вечеряла, бо сьогодні навіть не обідала. Заправившись пловом, тато перейшов до наступного пункту. Це реальний віник для реальних пацанів. Я там наче вау, чудеса творить. Юра й не помітив, як опинився в хаті. На останній скорості йду. Татко махав віником. Ганчіркою. Поки геть не замахався. Я устав. Нічого не хочу, дихати даже не хочу. Я не буду більше нічого делать. Лучше застрельте мене. Розпинайте на хресту. Юра, від графіка дружини так просто не відхрестися. Реально там мусорка, наче все село мені посуду зносило. Так ти ж за цілий день жодної тарілки не вимив. Посуди там на час. Але для того, щоб помити посуду, треба опять тарабанить відра. Всі сплять. А я ще йду по воду. І почали там, як порося, бовтатися. Ох! Миєш, полощеш, миєш, полощеш. Все було як в пеклі. З утра до ночі діти. Стірка, хазяйство. Умирай! Жрачка готується. Це дуже важко. Лучше б траншеї копав. Метрів 20, чим це все це пережить. Більше вона так пахати не буде. Саме перше, вона воду тягати точно не буде, так як я сьогодні. Я, наверное, відер 40 приніс сюди. Що жалко, дійсно, що вона працює, як собака проклята тут. Все викручувало мене, все тіло боліло, наче мене вижали і викрутили.
Убило взагалі в хламі. Самому працювати дуже важко. Таку роботу треба робити напополам. Щоб один там їсти варив, а другий свиней кормив, качок. А коли все сам робиш, це нереально. Юра сьогодні ледь не розвалився. Як же ж він обов'язкові завдання подужає? Після виснажливого графіка дружини Юра спав би до обіду, якби не ексклюзивний будильник. Тато! Тато, тато, вставай! Богдан! Тато, вставай уже! Богдан! Тато, де ви? Відкриваю. Задання для тата. Так, задання номер один. Навчити доньку самостійно їсти ложкою. Кошмар. Цю важливу місію мама не дарма делегувала таткові. Юра, взагалі, він пропустив виховання дітей. Перші його Богданчикові шаги, так само й Алінкині. Те, як вони вчилися на гурші сідати, як Богдан вчився, як Богдан вчився перші слова казати, як перший раз в руку він узяв зубну пасту з щіткою. Я б дуже хотіла, щоб Юра бачив, як його дітки розвиваються. Аліночка, ми научимося чи ні? Влаштувати сина у перший клас. Скоро в школу йду. Як тебе в школу підготувати? Не знаю. У нас повинна бути в перший клас заява від батьків. Плюс треба купити одяг, зошити. Ладно, привезти в школу, я ще понімаю. Ну, встроїть дитину в перший клас. Облаштувати в садку біля хати ігровий майданчик для дітей. У нас коло хати є дуже гарний садок. Оце в цьому садку це постійний бардак. А діти наші ходять і не знають, де їм гуляти. Велику гойдалку хочеш? Саму класну хочу. От я б хотіла, щоб він вклав душу в дитячий майданчик. Щоб дітки могли гордитися, що в них є такий тато. Хоч вафлі. Попрацювати на посаді сільського голови села Бурти. Оце моя мічта. Виходьте з хати, голосуйте за мене! Кандидат на голову сільської ради. Тільки язиком Юра вміє ляпати. А це буде відповідальність перед людьми, перед селом. Все буде в ажуріку. Думаю, прийду, сяду на стул, перенесуть кофе, поп'ю. Вийду на двір, перекурю, та й додому буду їхати. Аби татко дізнався, які насправді обов'язки сільського голови, діючий очільник Буртів готовий на 3 дні передати Юрі свої повноваження. Чому б і ні? Може, в майбутньому щось і получиться. Це його реальний шанс, я можу одне сказати. Або показати себе гідно, щоб колись його люди могли вибрати. Або просто себе опозорити на все село. Все буде бомба. Я їй утру соплі, я їй докажу, що її муж способний на все. Юра, який вже 5 років мріє керувати селом, навіть не вагався, яке завдання виконувати першим. Зараз йдемо в сільську раду і починаємо робити вітер. Так, швидко натираємо черевики. Все ж таки на роботу йдемо. І ще й куди-небудь, а на саму професіональну роботу. Голова села Буртів. Басенко Юрій Вікторович. І на ви, і шепотом. Добрий день. Добрий день. Анатолій Васильович. Здравствуйте. Добрий. У мене завдання дуже серйозне. Побудь на вашому місці головою села. Давай, пробуй. Стіл, ручка, телефон.
Саме головне, не забувай, що ми працюємо для людей. Добре. Людям відмовляють нізьо. Я пам'ятаю, що для людей. Можна знайомити далі з персоналом? Так, да, можна знайомити. Добрий день. Я ваш новий голова села Басенко Юрій Вікторович. Катерина Івановна, секретар голови села. Думаю, що типу там, я вже всіх голов пережила, і тебе переживу. І там то била, подруга. Я, звісно, в шоці була. Все, все найкраще. Ну, я в себе. Ага, хорошо. Короче, я ждав цей день, мабуть, всю жизнь. Чи я не хазяйка, чи не господиня, сім день то ти не вела, печі не топила, сім день то ти не вела, печі не топила. Я в такому шокі, що я не можу прийти до себе. Я голова села Басенко Юрій Вікторович. Катерина Іванівна, а можна, будь ласка, мені свіжу газету і чашечку кофе? Так обов'язаний будь починатися робочий день. Заходиш в кабінет, кажеш секретарю, мені, будь ласка, чашечку кофе. Ну, видно, передивився фільмів на сьогоднішній день, в якому секретар завжди прислуговує своєму босові. Ну, ведь ми сільська рада. Я зразу зрозумів, що її замінив. Візьму собі якусь там молоденьку таку, от 18, щоб шуршала там, як віник. Да. Можна? Можна. Присаджуйтесь, будь ласка. Я ваш касір. Добре. У мене до вас прохання. Так, я вас слухаю. Можна завтра у вас відпроситися? На роботу не вийти. Можна? Добре. Хорошо, спасибо. До побачення. Слух про нетямущого керівника одразу розійшовся сільрадою. Головне, щоб Юра дров не наламав. Да. Юрій Вікторович, перевірте, будь ласка, зарплату. А що це таке? Це відомість на зарплату. Перший день прийшов на голову сільської ради, зразу пачку бумаги. Подивіться, будь ласка. Як баран, сижу там, дивлюсь, 52,5, 53,7. Реально не знаю, що вона хоче від мене. Це мені просто треба схвалити, дай його і дай добро, щоб ми отримали. Ну, да. Все, я схвалю і даю добро, получайте зарплату. Я там... Фух, я вже втомився, голова болить. Та що цілий день так будуть ходити до мене. У мене треба собирати лахи та йти. Все, на сьогодні прийом закритий. Юра, офіційний прийом громадян завтра. Ти маєш не лише почути кожного, а й допомогти людям. Інакше провалиш завдання. Все буде бомба. Якщо зранку на поклон ходили до Юри, тепер, аби влаштувати Богданчика в перший клас, доведеться Юрі самому кланятись. Я пішов до директора. Да-да. Доброго дня. О, можна? Юра, ну, звичайно. Добрий Михайло день, Васильович, добрий день. Михайло Васильович, я знаю, він же ж у мене ще я вчився в школі, він ще був преподавателем алгебри, геометрії. Юра в школі був такий неординарний. Міг нашкодити щось, а потім сказати, що я все виправляю, заправляю все, і знову ж тут, значить, ще зробити. Я до вас по такому великому попросу. Мені треба дитину здати в школу до вас 1 вересня. Як ми цей вопрос з вами рішимо? Пишу заяву на моє ім'я, директор Бутівської ЗОШ 1-3 ступенів. Бистренько накатав що-небудь, та і все. Ну, давай подивимось. Почав її читати, говорить, Юра. Так, так, так. Тут помилок немерено. А я зараз підправлю тут трошечки. 7 помилок. Ну ти й професор! Іноді прем'єр-міністри ошибаються, щось там пишуть. А для мене те, що я там заяву неправильно написав, то це простительно.
Я Юрій порадив переписати заяву. Я швиденько переписав. Треба не швиденько, а грамотно. Раз, два, три, чотири, п'ять помилок. Буду і справлятися. Давай, давай. Лише з третьої спроби Юра нашкрябав заяву без помилок. Ми, Богданчик, тебе з задоволенням чекаємо 1 вересня і надіємося, що ти будеш добре навчатися. Я дуже радий, що мене записали в школу. Все, Михайло Васильович, дякую, ну, до побачення, до зустрічі. Хай щастить вам, да. Добре. Добре. Слава Богу, що директор малого в школу взяв. Тепер осталась проблема одна, щоб купити одежу і відправити малого в перший клас. Якщо Юра півдня писав заяву, то як же ж він форму синові купуватиме? Богданчик ще той модник. Я дуже люблю гарно вдягатися. Але Юра, як природжений політик, впевнений, на освіті треба економити. Поведу я зараз в секонд-хенд. Яка тобі різниця, в чому до школи йти, правильно? Лиш би в юдітому. Добрий день. Почекайте хвилинку, нам треба вдітися до школи. Все по 35, прикинь, на 35 гривень тебе в школу вдінемо, перший клас. Ось що шорти. Це не шорти. Штани у перший клас. Такі галімі, отак. Туди, мабуть, навірно, уліза три чоловіка, отако вдвоє. Вони великі на мене. Давай поміряємо. Він як закатав там мені істерику. Я не буду. Там бомжи купляються. Що, ми беремо щось тут чи ні? Ні. Все. Аби не втрачати час на умовляння, татко вирішив вдягнути сина так, як вдягається сам. А що у вас є спортивні штани? Спортивні штанішки. Давайте, показуйте, які у вас є. Спортивні штани на 1 вересня. Це він хоче так дитину одіти в школу? Ні, взагалі тут спортивний костюм потрібен на фізкультуру. Але ж треба і шкільний костюм. Підеш у спортивних штанях на 1 вересня, питаю. А в чому ти хочеш піти? В костюм. Та ні, який костюм. Під тиском громадськості Юрко таки здався. Пішли купляти костюми. Ура! Йому ж треба, коротше, щоб було отак. Все класно, все чітко, бо він же ж модник. Нам треба до школи вдітися. Скільки коштує цей костюм? 350. 350. Богданчик, сідай бігом. Подобрала йому костюм. А ну, отак, стій, гарно, руки розправ. О! Побачивши усмішку сина, Юра нарешті зрозумів. Аби діти були щасливі, треба частіше до них прислухатися. Подобається? Так. Да. І це завдання стало у мене виповнене. За цілий день Юрко добряче змучився, тож ввечері вирішив відпочити. А от у мами вечір лише починається. Переді мною стояла карета. І стояв коло карети кучер. В шляпі. Альона, доброго дня. Вітаємо вас у Львові. І наш екіпаж сьогодні до ваших послуг на цей вечір. Запрошуємо, будь ласка. Мені було цікаво, куди ще їду все-таки. І тому ми приїхали до Львівського театру опери і балету. Красота божественна. У мене всередині все, от можна сказати, горіло. Я не могла відірвати око. Я просто наскільки була шокована цим всім побаченим. Для мене це було мрією – побувати от в такому шикарному театрі. Сьогодні у Юри прийом громадян. Аби діти не відволікали, відправив їх до бабусі, а сам… Починаємо. Що то робити? Да. Добрий день. Доброго дня. А де Анатолій Васильович? Я ваш новий голова села Буртів. Босенко Юрій Вікторович, присаджуйтесь. Мені треба, щоб ви мені роз'яснили, це мені буде оплачуватись разова допомога. А якщо я вийду у школу,
з декретної відпустки. Катерина Іванівна! Всі вопроси до неї рішать. Голова села, ще дуже сидіть там. Думай, де їм дідь півмільйона. Катерина Іванівна. Да, я слухаю. Ну, мені треба ваш совіт, так як ви довго працюєте. Так що ми то сміло йти, ну, і працювати на посаду. Дякую. Добрий день. Добрий день. Вони почали тут сівали, наче чувствували, що я прийду. Мої бумаги, рішення моє на землеуправління готове чи ні? Кожний щось, кому щось треба. Які ви документи кажете? Землеуправління. Землеуправління, що це таке землеуправління? Я на робочу місці, я не маю права їх навіть і послати. Катерина Іванівна! Да, я слухаю. От до нас людина прийшла, про якісь документи питає землевідділення, щось такого. Я точно не можу зрозуміти, що це таке землевідділення. А, вам треба рішення про да, затвердження? Так, да, рішення є, вже є. Підходьте, забирайте. Я трачу свій час, сиджу там цілий день, а бабла ніякого ніхто не несе. Обідно. Я взагалі думав, що голова сідла сидить собі на цьому, на кріслі. Прийшла людина, твіт дав їй, вон тільки раз і посипалась тисяча. А тут я ще жодної рубля не бачу. Да. О, привіт. Привіт, Жені. А де Анатолій Васильович? Я ваш новий голова села Буртів. Ми прийшли по такому питанню. Я заслухаю. Зараз літо. Отдихнути покупатися, нема куди піти. Нема ні пляжу, позаростав. Той, що був на третьому ставку пляж, він позаростав. Викосить. Піску додавить, додавить там лавочки чи бісідочки. Юра, це твій шанс нарешті довести, що ти гідний крісла сільського голови. Да, надо з пляжем рішати. Тим більше я не проти би теж з дітьми покупатися. Собираємо лахи, їдемо дивитися на ваш об'єкт, що там треба робити. Як я туди приїхав, там... Там очеред був в два рази вищий за мене, там метрів по три. Бур'ян був заросший собою. Гімна валялися, корови там по нагіжу. Але відступати Юрко не збирається. Можна і завдання виконати, і свій рейтинг підняти. Чобі ні в селі. І мене люди заповнять, і ставок буде для дітей купатися. Завтра на 9 годин. Приходимо сюди. Саме перше вичищаємо цей очерет. Коротше, кого не буде, тоді прийде купатися. Ми ставимо шламбауна. І той, хто буде тут лежать, той, хто тут робив, скаже так. 20 гривень у банку. Чим швидше зробимо, тим краще буде для всіх. Всі забудуться, як страшний сон. Робочі руки знайшов. Тільки нам треба не хватає коштів на пісок. Я знав, де грошики беруться з бюджету голови сільської ради, там, які видають йому кожен місяць. Катерина Іванівна, пройдіть, будь ласка, в кабінет до мене. Нам треба з вами поговорити. Да, зараз. Катерина Іванівна, треба виділити бюджет на оновлення ставка. Бюджет? Да. В бюджеті коштів немає. Секретар же ж бабками завідує. Тобто, виходить, що вони в неї, правильно? Вона мені говорить, що в неї їх немає вже. Тут наліво-направо зараз гроші роздавати ніхто не дозволить. Це ж невеликий кошт. Це не передбачено бюджетом. Це є нецільове використання коштів. Це є корупційне діяння, за яке голові не поздоровиться. Моїй голові. Ні, ну треба якось із ставком рішити цей вопрос. За бюджетні кошти ми це з тобою не рішимо. Я взагалі потух. Зачем тоді взагалі там та сільська рада? Шукай спонсорів, якщо ти пообіцяв. Ну, коштів з бюджету сільської ради. Да, так що подумай, як ти будеш виконувати те, що обіцяв людям. Да. Де знайти інвестиції, сільський голова і гадки немає. Тож підключив ще одну голову. Кумову. Ближче, чим кума, в мене немає. Чоловіки вирішили вдатися до популярного методу – зібрати дань з народу. А що, їх треба було зі свого кармана давати? Всі беруть ж гроші з людей. Куди не піди, всі тягнуть гроші. От і я вирішив пройтись по селу, хай теж скинуться. Значить, будемо говорити, знаєш що? Заходить там до людини, скажемо, добрий день. Киньте нам, будь ласка, в банку грошей, бо ми збираємо на ставок. Навіщо? Щоб ваші діти, внуки ходили туди купатися.
Хто його робить? Робить я, ваша голова села, братів, Пасенко Юрій Вікторович. Передіться надо. Ти я ж робить, що вийдеш. Ні, ну, так, ти ж їх ходиш по людях, щоб вони бачили, що серйозно прийшов там. Мені треба було передіться, а виглядіть солідно. Бо я голова села. Кум, навірно, я тебе так бачив це. Коли? На іменіни. Туфлі треба якісь. Халян, тут все в мене є. Козирні туфлі. І пішли ми по селу збирати кошти на пісок, на пляж. Перше діло ми ще зробимо так. Заходимо в бар, заходимо на пошту, заходимо в сільську раду, заходимо в будинок культури і в окончанні всі, хто проходять, беремо гроші в них на що? На пісок. Так що не жалійте, бо у вас є діти, може будуть скоро внуки, так що кидайте сюди гроші. Добре. Добре. І побільше. Я змог переконати людей, що реально я збираю їх на пісок. Не для себе, а на пісок. Киньте гроші на пісок. Дякую. До побачення. Це перед вами новий голова села Юрій Вікторович. Він збирає кошти на пісок, щоб зробити на третьому ставку пляж. Скільки можна, скільки є? П'ятерка, десятка. Без різниці. Ну, желательно більше. Так. Да. Все, досить, спасибо. Спасибо. Сільський голова Юрій Вікторович вам дуже вдячний. По скільки міг, скільки кидали, по 50 кидали, і по 100 кидали, і по 20. Ні один не відказав, всі давали там. Хай навіть давали там п'ятерку, але все одно це бабки. Дякую велике. По всьому селі збираємо, дякую. Почти насобирали неповну банку бабла. Мало того, що я не потягнув ще туди кошти, я ще туди свої поклав. Від себе голова села кладе. Я побачив, що тут реально фатає на два КАМАЗа піска. Алло, добрий день. Скажіть, будь ласка, вас пісок заказати можна у село Бурти? Скільки тонн вам треба? Скільки тонн нам треба? Два КАМАЗа. Хорошо. Добре, ми чекаємо на вас. Замовивши пісок, Юра на радощах чкурнув додому, аби розправитися з найпростішим, на його думку, завданням. Зараз, я думаю, навчу малу їсти ложкою. Дав їй ложку, миску, насипав кашу і вперед їсти. Давай, Семенька, набирай. Що там важкого? Взяла ложку і до рота притягла. Та мана каша була вскрізь, і в мисці, і в ушах, і в носі вскрізь. Аліна, їж, будь ласка, щоб нам зацінили це іспитання і закрити цю тему навсігда. Давай, Аліна. Свині то частіше їдять, чим вона. Це таки вдалося в мами, а не в мене. Пішли, тато передіне тебе. Каші! І таткового терпіння надовго не вистачило. Коротше, наїлися на сьогодні, все. Юрко вирішив поберегти сили, бо вже завтра йому доведеться з захаращеного болота зробити шикарний пляж. Чи не вперше в житті Юра прокинувся вдосвіта. Малі босенки ще сплять, а старший... Їде на ставок пробувати косить очерет для людей, щоб був людям пляж. Юрко збирається до приходу друзів зробити бодай якусь роботу. План у мене був такий, думаю, трактором розрівняю ковшом, повитягую там трохи той очерет, такий, щоб, ну, трохи, щоб зайти можна було. Як би Юра не старався, а самотужки зробити пляж до приїзду дружини не встигне. Якщо пацани не прийдуть на 9 годину, я думаю, все, вафлі. Не бачать мені виграш, як своїх ушей без зеркала. Поки Юра витискав все зі свого старенького трактора... Закончений трактор. Альона осідлала новітнє диво техніки. Реально почувствувала себе якимось таким львівським шумахером. Клас! А що саме більше мені подобалось, коли я їхала і роздивлялася ці будинки? Я бачила там якусь статую, там якісь отакі от скульптури людей. Нібито якесь королівство. Я просто не могла навіть уявити,
що Львів отакий. Ми живемо, да, в Україні, і ми не знаємо, наскільки наша Україна є красивою. Я дуже це зрозуміла. Дивіться, 9 година, пацанів ще нема. Дзвоню до пацанів, а вони там той виключив, той поза зоною, той взагалі трубки не бере, ще не проснувся. Абонент, якому ви телефонуєте, не підтвердив прийом дзвінка. Відмищу. Вафлі. Це короче, коли опа, пацани валять з горба всі. Де ви лазите? Як пиво пить, так всі біжать. А як робить, так єлі ноги тягнуть. Ну, спасіба, що хоч прийшли, лучше пізно, чим ніколи. Коротше, треба знаєте, що робить. Сашко, ти з ним розчищаєте цей пилкою і сокирою. Проїзд. Ви лопатою. Рівняйте те, що можете. Підкопайте, розчищайте його. Це ці два горба хоча б. Так точно, Юрій Вікторович. Ну що, починаємо? Да. Все, поїхали. Все, поїхали. Три чоловіка на коміші, три чоловіка копати, три чоловіка розчищати і робити забор. Реально пахали там як коні. Ще не встигли розрівняти землю, коли вже два КАМАЗа піску возьмуть. Добрий день. Ми вам пісок заказували. А ми вам привезли. Це ми чудово встигли. Пісок висипали, я розрахувався, а потім собі думаю, це ж два КАМАЗа піска, 20 тонн. Тут реально треба ще хоча б чоловік 20, щоб помогли розкидати цей пісок. Дивлюся, реально дві жінки йдуть, одна з лопатою, одна з граблями. Два пацана взагалі малолетки прийшли, теж з лопатами. Ми побачили, що Юркові треба допомога. Пішли, могли, щоб чітко все було, щоб пляж був у нас. Щоб діти наші віддихали, було куди ходити купатися. Це ж для села все, для дітей наших, для внуків, ну для правнуків, звісно. Я взагалі, коротше, офігел. Ті руть, ті копають, ті рівняють, ті розчищають. Бомба, все пішло як по маслу. Я йду їжати. Дозволено відпочивати. Юрій Вікторович Босенко. І підпис мій. Щоб люди знали, що відпочивати точно можна. Доброго дня, граждани буртяни, жителі буртів. Перед вами стоїть голова села Юрій Вікторович. Тут дуже добре і дуже чудово, можна прийти і повідпочивати. Там реально буде двіжуха місити. І я там буду, як директор. Як вам відпочивається, люди? Ви мене помните? Смотрю, коротше, голова села тут. Пук-пук-пук, Юрій Вікторович, я вас вітаю. Добрий вечір. Пане голова. Анатолій Васильович, як ви скажете? Ти гідно з цим справився? Підключив дійсно зібрав актив села. Кошти на пісок. Кошти на пісок. Саме основне, ти переламав думку людей, що дійсно це потрібно робити для себе, для своїх дітей, для свого роду, для своєї громади. Я тебе з цим вітаю і думаю, що ти достойний громадянин нашої громади. Дякую. Все. Спасибо вам. Він реально понімав, його якийсь Юра, який раніше був просто Юра, і який став зараз Юрій Вікторович, реально переплюнув у два рази. Ну, кум молодець. Насчет цього я в шокі. Грубо говоря, з дрима зробити таку красоту. Давно треба давно було вже треба зробити, зробити, тому що дітям не було де скупатися. А зараз тепер вони собі можуть і погуляти. І... Дуже гарний син. Спасибо, що він таке зробив. Спасибі, дяді Юрі. Реально було видно, як було весело людям і як весело було тим дітям, які гулялися в цьому піску. Оце вже є завдання виконане. Юра Бусенко зможе стати сільським головою, якщо схоче. Так, да. Ну, красавчик. Все попереду в нього.
Коли я попрацював на посаді голови села, я реально зрозумів, що це відповідальна робота. Це не так, що прийшов там шалай-балай, гроші взяв та й пішов додому. Якщо ти сказав, значить ти повинен це зробити. Ну що, покупаємося? Куди ти перший? Я не вопрос. Знімаю, роздівайся. Розходьтеся! Реально, круто сьогодні було мені. Я був на висоті. Натхнений грандіозним успіхом, Юрко взявся зробити власним дітям найкращий ігровий майданчик в селі. Аліночка, диви, тут буде, отут буде з боку, тут. Стоятиме качеля, таку нога сюди. І вона буде кататися туди-сюди, тут пісочниці. Така маленька качелька. Ні, Богдан каже, треба качелю та то, щоб була лучше всіх на всьому кутку. Ну, вона буде здорова. Добре? Та добре. Пішли. Я вибрав, яка буде качеля і, як, і де буде мій майданчик. Я пішов прибирати, а ти за Ліною гуляйся в пісочку бігом. Давай, давай. Буде не це, не пісочниця, а реально хата. Я взагалі не відходив навіть, ні курив, сидів, доклепував, до кінця збивав. Ну, Юра, ти взагалі молодець. Взяв 2х2 пісочницю, зашурував там таку, що. І мені шаліні, щоб не вилазила, і Богдану пісочниці. Сюди, бля, діти не вилазитимуть, скажуть. Такої пісочниці в житті не бачили. Все село тепер без бігатися. А як гойдалку зробиш, ще й з міста приїжджатимуть. Не вспіваю нічого. 4 руки було б швидше. А де взяти ще 2? Тато, тобі що допомагати? Мабуть, вперше Богданчик запропонував таткові допомогу, чим неабияк його потішив. Батько взагалі должен гордитися так, що в нього вже син підріс. І батьківський помічник, який може там цвяха забити, достку придержати. Витягнув. Я з татом багато чого робив. Може, колись згадаю, що там з батьком качелю робив і буде дітям розказати, що це ми з татом зробили. За роботою Юра навіть поїсти забув. Та, схоже, без вечері він не залишиться. Тато, на! Їжте! Дякую велике. Він приніс мені вчорашню картошку, яку знайшов у холодильнику із сосіскою. Навіть якщо воно було й не розігрівше, воно було таке добре, наче я його не їв 100 років. Так приємно, що моя дитина теж заботиться про мене. Все, коротше, фінішуємо. Обрізаємо бруска. І на цьому буде фініш. Татко працював до пізньої ночі, але діти таки дочекалися відкриття омріяного майданчика. Бодасюнька! Тато, спасибо! Ти довольний чи ні? Да. Тепер в мене є найкращий ігровий майданчик в світі. Більш нічого не треба? Ні! Качелю провіряй. Провіримо. Качеля вийшла дуже красива. Це було так приємно, коли діти сідають на качелю і катаються. Ага. Сильно, тато, катай, катай. От так. Мій тато таким став таким, про якого я мріяв. Спасибо. Аліна, а твої слова де? Хоча лукай. Поцілував мене, я відчув дійсно, що я для дітей зробив приємно. Для повного щастя босенкам не вистачає поруч мами. Але просто зараз вони зможуть її побачити. Альона надіслала рідненьким відеолиста. Привіт, мої рідні, мої дорогі. Дивись, мама. Сонечка мої, Юрочка, Богданчик, Алінка. Я знаходжусь
в дуже-дуже красивому місті. В місті Львів. Для мене здійснились мрії, про які я завжди мріяла. Клас! За все время, яке знаходжуся в Львові, я тут відпочиваю, от по-настоящому відпочиваю. Але в душа моя все одно хоче до вас. Не плач на все, дивись, сама. Ну, завтра приїдемо, а? Ну все. Дуже і дуже вас люблю. Вже сьогодні мама повернеться додому. Татко подужав цілих 3 завдання, які вимагали від нього неабияких фізичних зусиль та наполегливості. Але там, де потрібні були терпіння і батьківська любов, Юрко дав маху. Свині то частіше їдять, чим вона. Це таки вдалася в мамі, а не в мене. Я реально думав, що все, не научу я дитину їсти ложкою. Пропали мої 30 тисяч. Оксана Миколаївна наче серцем відчула, що її синові, як ніколи, потрібна підтримка. Як діла, діти? Дуже плохо. Чого? Як можна навчити дитину їсти ложкою самостійно? Сядеш напротив неї, і насипиш собі і її, і вона буде бачити, що ти їсти, і вона буде старатися, тобі буде допомагати їсти сама. Так, ніжненька, Ліночка, дочечка, бери, моя манісінька, давай будемо вчитися, і вона буде вчитися. А потім вона сама буде набирати. Угу. Що гукаєш? Не гукай. Все буде добре. Геніями не рождаються, геніями стають. Що мама посовітувала, значить, то треба зробити. І я так і зробив. А Лінка буде ам-ам? Кажи, і татко буде за Лінкою ам-ам, да? Узяв їй 3 ложки, поклав її на столик, щоб дитина реально взяла ту ложку, яку вона хоче, дійсно кушати. Цю вже не хочеш, а ця і цієї не хочеш. Дітьо прийняло рішення, що буде кушати от цієї ложки. Оцією будемо їсти? Давай цією. Я їй поставив картошечку і говорю: Аліна, зайчка, їж картошечку. Зайчику, дивись на татка. Ти моя малесенька. Ні, зайчику, от. Ти береш за самий край, і тебе не виходить. Отак бери. О, отак. Гарно її беремо. Аліночка, моя малесенька, їж, будь ласка, бо тато гроші не виграє і все коту підсвість. От так набираємо. І отак у ротик. Ай, умничка таткова. Ам-ам, де ротик, Аліночка? Де? Ам-ам, ам-ам. Ну, як начала, короче, так. Последнюю, Алинка. Она реально сама ела своими рученятками. Все классно. Алинка хоч и вымастилась, та все ж вперше в житті самотужки з'їла пюре. Ти сама їла вже? Кажи. Реально дитина така розумна, як її отець. Ух ти, таке моє манюзеньке. Ну я просто поняв. З дітьми треба займатися смалку, а не вже потом. Тепер найголовніше для Юри – приголомшити дружину. Він запланував романтичну зустріч на пляжі, над яким так потрудився. Я цілий день переживав, до цього всього готувався. У мене так серце стукало, коротше, у мене таких стуків ніколи не було. Коли вона вийшла з машини, я там умер, коротше.
дуже красива. Я такої в житті не бачив. В житті вона такої не було. My love is pure. I saw an angel of that I'm sure. She smiled at me on the side. Коли він обняв мене, більш нічого не треба було казати. Таке відчуття було, якого, ну, які словами нереально просто передати. Зараз перед собою бачу іменно ту людину, з якою я колись познайомилась, яка дарила мені радість, своє почуття, от реально віддавала всього себе. От зараз я перед собою бачу іменно того чоловіка. Взяв за руку, взагалі, там, в неї рука така була така гаряча, коротше, наче мені, я взяв каструлю з кип'ятком. Я хочу випити за тебе, красуню, щоб ти була така красива завжди. Я зрозумів, що якщо б я їй ділятиму більше уваги, вона б красивою такою кожен день. От я відчула, що ми щасливі. Це самий прекрасний день у нашому житті. Цей тиждень зробив справжню революцію в родині Босенків. Юра, який мріяв правити народом, але був байдужим до власної родини і господарства, геть змінився. Зараз Юрій Вікторович Босенко саме щасливий батько, муж своєї сім'ї. А ще татко впорався з усіма завданнями. Тож поповнив родинний бюджет на цілих 30 тисяч! Я пишаюсь своїм татом. Молодець. Та-та-та-та. Бу!